Шановні друзі, товариші військовослужбовці, я вітаю вас з такою важливою подією для Луганщини, як відновлення моста, який зможе з'єднати Рубіжне з Лисичанськом, який допоможе людям, не втрачаючи час на об'їзди, на переїзди, не турбуючись про те, що вони можуть потрапити в ДТП, спокійно і впевнено рушити по своїм справам. Під міст підходить катер з відповідальними за будівництво особами. А зараз здійснюється проїзд техніки по мосту. Луганський в Донецьку буде концерт. Я не скажу, що це буде в наступному році, але це буде. Шановні друзі, погода не святкова, але в душі свята. І головна причина цього свята – свята в тому, що ми відновлюємо наш Донбас. Цей міст розбудований в Луганській області. Аналогічні завдання виконуються в Донецькій області. Ми відновлюємо школи, дитячі садочки, лікарні. Відновлюємо будинки, які постраждали від війни. І я переконаний, і про це ми спілкувалися з представниками, в тому числі засобів масової інформації з Луганської області, що такий класний, інакше не можна підібрати епітет, оркестр, який має Держслужба транспорту, буде грати в звільненому Луганську. І буде грати в звільненому Донецьку і в Криму. Прийде час, і там погода краще, значно, де буде грати. Що важливо, що наші військові не тільки обороняють країну, не тільки нейтралізують будь-які спроби, будь-які провокації на фронті, але і допомагають відновлювати цивільну інфраструктуру. І цей міст це зайвий приклад цієї діяльності. Саме військовослужбовці в складних умовах, без якихось додаткових фінансових ресурсів, в межах бюджетного фінансування фактично змогли забезпечити цей результат. І величезна подяка їм. Я переконаний, не тільки від РНБО, не тільки від місцевого керівництва, а в першу чергу від мешканців навколишніх міст і сел. І цей міст не останній. Будуть нові мости, будуть нові будинки, будуть нові підприємства і буде нова, сильна, могутня Україна.